Прагнення жінок бути красивими – природне, але в умовах сучасного суспільства нерідко доходить до крайнощів. Деякі леді доводять свій організм практично до повного виснаження. Істотний вплив на розвиток цієї проблеми мають мода та певна суспільна модель щодо зовнішнього вигляду ідеальної людини. До хвороб, які виникають унаслідок неправильного харчування та пов'язаної з цим поведінки, відносяться не тільки ожиріння, але й іншу крайність – доведення організму до повного виснаження – анорексію. Це розлади харчування, які можуть дати доволі подібні прояви і різне походження. В основі цього знаходяться спотворене уявлення про власне тіло та змінене ставлення до процесу харчування. Саме ця тема і стала предметом для обговорення учасників конференції «Розлад харчової поведінки. Загроза 21 століття». Конференція відбулася у селищі Володарка на території ресторану «Тонію». Учасники заходу говорили про проблеми розладу харчової поведінки, а саме про види і причини виникнення цих розладів, а також про методи лікування. Це дуже серйозна медична та соціальна проблема в усьому світі, зокрема в Україні. Ініціатором та організатором заходу став Центр лікування харчової залежності «Ревоканда». Він є єдиним центром в Україні, який надає комплексний підхід з лікування анорексії, булімії, ожиріння та базується на власній авторській методиці реабілітації і соціальній адаптації «Ревоканда». Засновником центру є відомий психотерапевт, автор дуальної терапії в лікуванні розладу харчової поведінки Валерій Олександрович Патоніч. Конференція зібрала найвідоміших в Україні високопрофесійних медичних фахівців, між якими відчувалася взаємодія та взаєморозуміння щодо проблеми розладу харчової поведінки. Учасників заходу привітав генеральний директор ТОВ ФК ЛТД Микола Каплун. Микола Степанович виступив меценатом цього проєкту, адже завдяки йому у Володарці відкрито центр лікування харчової залежності. Цей проєкт реалізовувався спільно з Інститутом розладів харчової поведінки «Ревоканда». Усі присутні бурхливими оплесками вітали Миколу Степановича, адже це надзвичайно велика справа, яку він успішно втілив у життя, адже відтепер скільки життів буде врятовано. На сьогодні ми відкриваємо цей центр по лікуванню анорексії і булімії. Це є начало, це є меценатський проєкт такий, який буде оздоровлювати тих людей, які не змогли будемо утриматися від тих чи інших харчової залежності і хотіли бути кращими, то сьогодні, я думаю, спеціалісти тієї чи іншої галузі зроблять доповідь, яка когось із нас просвятить, як себе вести в даному случаю. З вітальним словом до присутніх звернувся голова Володарської районної ради Володимир Кузьменко. Володимир Михайлович подякував Миколі Каплуну за його патріотизм рідному краю, за ті добрі справи, які він робить на благо людей славної Володарщини. Голова районної ради побажав усім плідної та творчої праці. Саме основне те, що можна сказати про наш край, це далений район Київської області, але саме основне, що ви знали. Це дуже чудовий, гарний край по природі, по повітрю. І саме основне, це чудові краї, де живуть і працюють такі видатні і хороші люди, як ми їх поважаємо, шануємо. Це Микола Степанович Каплун, що дійсно він сьогодні не тільки меценатом по даному проєкту, а він сьогодні є меценатом і благодійником по всіх питаннях, які перспективні, надійні в нашому районі. І я хочу йому подякувати за це все. А те, що сьогодні це гарний, хороший проєкт, що про Володарський район, про Володарку, знає не тільки одна Київська область, я думаю, Україна і другі держави, то це воно так. То я хочу усім побажати плідної, гарної роботи на сьогоднішній конференції. А це цей проєкт, який заснований і буде діяти, я думаю, він тільки буде приносити користь і радість усім людям. Усім вас вітаю. Учасники конференції протягом 2 годин обмінювалися досвідом з надання якісної допомоги особам, що мають розлади харчової поведінки. Проблема анорексії дуже актуальна. Зараз була і буде. Анорексія помолоділа, якщо раніше к цьому захворюванню були склонні в основному
девочки пубертатного возраста, то на сегодняшний день ей начали страдать девочки пубертатного возраста, это 10-11, а также женщины более зрелого возраста. Виступаючи зазначали, що до обговорення і вирішення проблем розладу харчової поведінки мають долучатися не тільки психологи, психіатри та психотерапевти, але й лікарі інших спеціальностей – дієтологи, працівники фітнес-індустрії, косметології. Саме до них, а не до психіатрів чи психологів, часто звертаються люди з питань розладу харчової поведінки, потребуючи та, на жаль, не отримуючи адекватної допомоги. Важливою умовою успіху в лікуванні розладів харчової поведінки є правильна діагностика, зокрема, підтвердження наявності розладу, визначення його типу та психологічних особливостей пацієнта, що допомагає обрати оптимальний для кожного терапевтичний підхід. Серед актуальних на сьогодні питань, пов'язаних з розладом харчової поведінки, є відсутність спеціалізованих стаціонарів для лікування пацієнтів з тяжкими хворобами. Зокрема, величезною проблемою є госпіталізація пацієнток з анорексією у критичному стані, особливо неповнолітніх. На завершення учасники конференції звернули увагу на надзвичайно високу актуальність проблеми розладу харчової поведінки в Україні, доцільність комплексного та командного підходу до лікування цих розладів, необхідність більш тісної взаємодії та діалогу між психологами, психіатрами, представниками різних шкіл психотерапії, лікарями різних спеціальностей для надання більш якісної допомоги людям. Після пленарної частини учасники конференції оглянули новий центр лікування харчової залежності «Ревоканда Плюс». Звичайно, усі були приємно вражені комфортними умовами центру. До послуг клієнтів – масажні кабінети, найсучасніші сауни з басейном, величезний спортивний зал, сучасний зал для гри у боулінг та комфортні кімнати для пацієнтів. Тут створені найкращі умови та ефективні методи лікування та реабілітації. Завдяки Миколі Степановичу Каплуну Володарський район має новий сучасний лікувальний центр, який згодом стане відомим не лише в Україні, а й за її межами.